Всім привіт! Сьогодні у нас одна зі страв полтавської кухні. Страва, можна сказати, трішки несправедливо забута нами. Ми забуваємо її готувати, а на жаль, це манники. Манники, ось такі вони рум'яні вийшли, красиві і дуже-дуже ароматні. Ці манники я робила з творогом з ізюмом, солоденькі. Також мені подобається, коли манники роблять із лівером. Ну, це дуже-дуже смачно. Якщо хтось не пробував, рекомендую спробувати. Впевнена, вам сподобається. А ми давайте смакувати. Вони такі ніжні, дуже-дуже смачні. Шкода, що ми їх не часто готуємо. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли готували манники на всі свята, які можна було, і на день народження, і на хрестини, і навіть на весілля, на нові роки. Без цієї страви не обходився жодний стіл. Як це смачно! У нас 1 літр молока, ми ставимо його нагріватися. Тепер родзинки. Тут грамів 70-100 родзинок. Заливаємо їх кип'ятком. Залишаємо хвилин на 20 для набухання. Творог. У мене тут близько 400-500 грамів творогу. Додаю сюди цукор, я додам 2 ложечки, а ви орієнтуйтеся по своєму смаку. І пакетик ванільного цукру. І гарненько вимішаю. В окремому посуді у нас 12 столових ложок манки. Манку я брала отакі ложки зверху. Сюди ж у манку додаємо 4 столові ложки цукру, також повні. Дрібку солі і пакетик ванільного цукру. Розмішуємо. Наше молоко закипіло. Всипаємо сюди манку з цукром і помішуємо. Варимо до загустіння. Бачимо, що манка починає загустівати, але варимо, поки буде така густа, що стоятиме в ній ложка. Ще трішки підваримо. Буквально кілька хвилин. Ну що ж, манка готова, ви можете впевнитися, ложка в ній стоїть. Виключаємо. Творог я вимішала, додаю родзинки. І перемішую. Силіконовий коврик я трішки припилила борошном. І зараз починаю викладати манку швиденько по ложці. Вона гаряча, звичайно. Вона гаряча, але швиденько так викладаємо. І швиденько так само будемо їх ліпити. Руку змащуємо в борошні, беремо нашу манку, розліплюємо, звичайно, в руки пече. І швиденько накладаємо начинку. І заліплюємо як вареничок. Пече, звісно, в руки.
І отак от гарненький виходить у нас монничок. Викладаємо. Друзі, у мене тут вийшло 16 штук манничків. Робила дуже швидко, тому не всі одинакової форми. У мене ще ось навіть рука залишилася червона. У вас може получитися трішки менше чи трішки більше. Може у вас ложка більша, чи ви будете більше набирати. Поліпили і зараз будемо смажити. В окремому посуді я збила два яєчка, зараз кожен манничок обваляємо в яйцях і будемо жарити. Обвалюємо таким чином. Манничок у яєчко і на сковорідку. І так робимо з кожним. Маннички обсмажуємо на рослинній олії. Обсмажуємо наші маннички до золотистості з кожного боку. Готові маннички я викладаю в окремий посуд. І будемо смажити слідуючу партію. Чим куштувати манники? Це, звичайно, справа кожного. Я тут собі вже підготувала зі сметанкою. Поряд у мене тарілочка для сина. Він полюбляє з варенням. Це у мене тут смородиновий джем. Тобто ви можете впевнити, що не так уже багато в нас залишилося манників. Якщо у вас величенька сім'я, готуйте зразу дві порції. Вам знадобиться.